Друзі, всім привіт! Тут літо закінчилось, вже навіть вересень переступив свою меридіану, і я нарешті вибрався на природу, до лісу, до хвойного лісу, щоб от в такому оточенні попрацювати віддалено. У мене є така змога, я працюю в IT-галузі, і вже 7 місяців у нас є опція, коли ти можеш віддалено працювати. Я нею досить нечасто користувався. Я виїздив так само на природу двічі чи тричі в квітні чи травні місяці, коли, власне, були перші нотки тепла. Зараз останні нотки тепла, вже через 2-3 тижні будуть дощі, буде опадати листя, ну теж по-своєму буде красиво, звісно, але вже не так комфортно буде сидіти на природі. Я хотів би з вами поділитися основними секретами і нюансами, що потрібно врахувати, коли ви виїздите ось так за місто, особливо в ліс, щоб ефективно і водночас з користю для здоров'я і для свого навіть такого психологічного стану попрацювати. Отже, перш за все, врахуйте, чи є мобільний інтернет в тій зоні, куди ви їдете. Для цього зайдіть на сайт, який вказано в описі, і подивіться, чи є там покриття вашого мобільного оператору. Далі, коли ви прийдете на саме місце, перед тим, як розпаковувати речі, просто зайдіть в додаток спідтест і перевірте на телефоні, чи достатня там швидкість, чи взагалі є LTE, 4G, тобто. Тому що, наприклад, серед лісу дерева дуже сильно глушать сигнал GSM. Так, у мене сигнал, значить, швидкість download прийнятна, ну і upload теж, тобто працювати можна. Не забувайте про каву. Отже, тепер по порядку. Це SmartBuster S220 на 60 тисяч мА. Основна його задача – це давати нам енергію, електричну енергію, допоки ми будемо працювати на природі. Тому що якщо ви їдете на весь день, на 8-9 годин працювати, заряду батареї ноутбуку вам не вистачить, тому що зазвичай ви будете робити досить певні задачі певної навантаженості. Оцей девайс нам допоможе. Ми за допомогою нього можемо заряджати як від мережі 220 вольт, так і за допомогою USB-виходів. Тут два USB 2.0 виходи, USB-C 2 виходи. Так, ще один вихід USB 2.0 і вихід Quick Charge на 18 Вт. Загалом такого пристрою вистачає на десь приблизно 2 заряди MacBook повноцінних. Тобто ми можемо в лісі знаходитись, ну, в ідеальних умовах, оскільки Apple декларує, що MacBook може тримати батарея MacBook може тримати до 8-10 годин, ми можемо тут знаходитись 24-30 годин, тобто цілу добу. Але, звісно, ми будемо працювати з деякими, чому я кажу ми, коли я тут один, і я буду працювати з деякими навантаженими програмами. Ну і, власне, на 8 годин мені точно його вистачить. Так, підключимо спочатку деякі девайси для зарядки. Так, вмикаємо. Ну все. Заряд пішов. Телефону. І тепер підключимо сам MacBook. Так, тут ще досить незручно, це провід. У мене ось такий, на жаль, по USB Type-C заряду недостатньо, щоб заряджати MacBook Pro.
Але можна дещо сповільнити розрядження батареї. Але це буквально там 10-20%. Тому без цього девайса не обійтись. Отже, в нас тут є два режими. Це режим постійного струму та режим змінного струму. DC і AC. AC-DC. Зараз він працює в режимі постійного струму. Ми переключимо в режим змінного струму. Заряд макбука пішов. І чути, як працює кулер. Тут вихідна потужність 200 Вт. Ну і, власне, основне призначення цього пристрою – це стартер для двигуна автомобіля, але також я його використовую як переносну батарею. Посилання на всі девайси, всі предмети, що я тут використовую, будуть нижче під відео. Ну що ж, ми заберемо Smart Booster S220 зі столу. Можна побачити, що заряджається і телефон, і MacBook. Не знаю, чи буде видно, але тут є вікно заряду. Видно, що заряджається. Так. Отже, далі нам потрібно підключити інтернет до макбука. Ну, це просто робиться через тезерінг, через мобільний телефон можна це зробити. Або, як в моєму випадку, я придбав ось такий модем. Для чого це потрібно? Просто, щоб мобільний телефон був окремо і не потрібно було слідкувати за ним. Крім того, часто, коли на мобільний телефон телефонують, зникає мережа, тому що він може працювати або в режимі LTE, або в режимі 3G, 2G. Відповідно, коли йде дзвінок, інтернет може пропадати. А з цим девайсом, з роутером, я завжди маю інтернет, він просто створить Wi-Fi точку доступу, і до якої приєднаєш через ноутбук. До речі, якщо ви користуєтесь Kyivstar, хоча я впевнений, що в інших операторів мобільних теж є такі тарифи, в мене безліміт, і я можу отримати додаткову SIM до свого основного мобільного телефону, ще додатково SIM для планшету. Власне, це я зробив, це абсолютно безкоштовно. Я отримав SIM для планшету, яку я можу використовувати тільки для трафіку, для інтернет-трафіку. Я просто її сюди вставив. Побачите. Вставив SIM-карту. І для того, щоб був інтернет, мені потрібно просто під'єднати до заряду. Отже, під'єднуємо. Все. І приєднуюсь до точки доступу. Ну і нікуди ж без наушників. У мене AirPods другого покоління. Власне, кава, ноутбук, наушники. Ну, у мене ще є мишка, хоча можна і без неї. От, і вперед до роботи. Ну, а тепер по нюансам. Перший нюанс, який дуже важливий, оскільки я буду працювати досить тривало, я збираюсь тут сидіти 8 годин, ну, звісно, я періодично вставатиму, але тим не менш потрібно врахувати те, що сидіти я буду довго, і відповідно мені має бути сидіти комфортно. От дане крісло, воно мені некомфортне, по тій причині простій, я зараз покажу, і врахуйте це. Оскільки я небагато цього року працював на природі, я не купував собі покращене крісло, тому що в цьому не було поки сенсу, але на наступний рік, можливо, я куплю. Отже, тут можна побачити,
От коли будете в магазині, приходьте, сідайте на крісло в епіцентрі чи в будь-якому іншому магазині і врахуйте такий момент, що тут немає, от в районі стегна немає давити. Тому що якщо так довго сидіти, то це здавлення стегна, воно заважає пульсації крові, кровообігу. Ну і через півгодини, годину вже стає досить некомфортно, хочеться встати, пройтись. Ну це в будь-якому випадку потрібно, навіть якщо ви сидите на комфортному кріслі, періодично вставати і проходитись. Не забувайте про їжу, час обіду. Дякую своїй коханій дружині Ксюші. Ксюша, привіт. Дякую тобі за те, що не даєш мені вмерти з голоду в цьому прекрасному лісі. Ну і ще один нюанс, з яким ви можете стикнутись, це комарі та інші комахи, які можуть вам заважати працювати, особливо якщо ви в затінку або більш під вечір. Тому не забувайте засоби захисту від комах, вони вам допоможуть. Ще один важливий аспект, на який я хотів би звернути увагу, це яскравість дисплею ноутбука. Ось в мене тут знаходиться MacBook Pro 2020 року і HP десь 2016 чи 17 року. І в MacBook Pro яскравість дисплею близько 500 ніт, тобто 500 кандел на метр квадратних, а в HP моделі 250, тобто вдвічі менша яскравість. Наразі це не видно, тому що зараз 5 година, сонце вже близько до горизонту, але в обід це дуже помітно і часто доводиться напружувати очі саме за HP, тому що яскравість сонця, тобто коли день яскравий, дуже сильно заважає працювати, очі постійно напружені. Ну і також монітор в MacBook Pro, там Retina дисплей. Ну і чіткість, якість, я думаю, навіть тут помітно краще. По яскравості тут не видно великої різниці, а от Retina можна оцінити. Що ж, це все, я сьогодні досить активно попрацював. Вже пів на шосту, і мені пора збиратись додому. Я скажу вам так, що свіже повітря, особливо хвойного лісу, воно дає про себе знати, і я... Ну, не відчуваю такої втоми, яку я, можливо, відчуваю в офісі чи вдома, працюючи звідти. Що ж, сподіваюся, я вас дещо, можливо, навіть надихнув, от, тому що часу залишилось небагато в цьому році, поїхати на природу, попрацювати звідти, ну і мої поради будуть корисними. Ще раз, посилання на всі ресурси, на всю техніку, на всі предмети, які я згадав в відео в описі, ставте лайк. От, не підписуйтесь, тому що я ще не визначився з контентом для свого каналу. Всім па-па, гарного вечора, бувайте!